Студії Андрій Панків. Вітаю вас і в цьому випуску розповімо про такі події. Суд у справі вбивства болгарської студентки сьогодні перенесли. Даного кримінального провадження, оскільки ми не можемо порушити право обвинуваченого, на перекладача і забезпечується. З 1 грудня прожитковий мінімум в Україні підвищили на 76 гривень. Прожити не можна. Це навіть нереально пенсіонер. Якщо підвищити на 60 гривень, підвищиться, а ціни, то підвищиться, мабуть, на більшу суму, ніж на 60 гривень. Прикарпатські військові частини переведено у стан повної бойової готовності. Всього підлягає відправці на збори Івано-Франківської області близько 190 резервістів. Суд у справі вбивства болгарської студентки сьогодні перенесли. На засідання не з'явився перекладач. Докладніше дивіться у матеріалі Василя Скрипки. На судове засідання у справі туркмена Альдара Астанова, якого підозрюють у вбивстві болгарської студентки, перекладач не з'явився з поважних причин, повідомила прокурор Юлія Баландіна. Відповідно до пункту 18 частини 3 статті 42 Кримінального процесуального кодексу України, вважаю за доцільним відкласти розгляд даного кримінального провадження, оскільки ми не можемо порушити право обвинуваченого на перекладача і забезпечується вчинення. Адвокати підтримали пропозиції перенести засідання. Захист вважає за неможливе продовжувати судове засідання за відсутності перекладача. Ви розумієте, про що мова йде? Відсутній вас перекладач. Ні, то переводчик. Ні, ні. Суддя Дмитро Руденко повідомив, що у складі колегії суддів відбулася заміна. Оскільки у судді попередньо судді Зеленко закінчилось повноваження, тому справу буде вступати. Суддя Хоростіль. Це ми будемо вирішувати в наступному засіданні, коли буде перекладач. Засідання відбудеться 6 грудня о 14 годині. Нагадаю, співмешканка туркмена Альдара Астанова, болгарка Дішлі Елязія, зникла в ніч на 1 червня 2017 року. Через 12 днів її тіло знайшли у селі Світанок Рогатинського району у місцевому озері. Василь Скрипка, Дмитро Семарський, ЮА Карпати. З 1 грудня прожитковий мінімум в Україні підвищили на 76 гривень. Тепер він становить 1853 гривні. Зростають також пенсії та інші соціальні виплати. Діана Коржук далі. Пенсіонерка Ганна Станіславська каже, що на пенсію прожити важко. На такі гроші прожити не можна. Це навіть нереально пенсіонер. Якщо підвищити на 60 гривень, підвищиться, а ціни, то підвищиться, мабуть, на більшу суму, ніж на 60 гривень. Ясно, що пенсіонеру прожити неможливо на такі гроші. Ми старші люди, нам треба на лікування багато грошей, на харчування, на комунальні послуги. От і все. Комунальні послуги, дивіться, які великі. А якщо людина хвора, так як я, і маю діабет, і маю то мені, знаєте, скільки треба грошей тільки на те саме. На лікування. За словами заступника начальника обласного пенсійного фонду України Романа Берчака, мінімальна пенсія зросла на 62 гривні. Тепер вона становить 1497 гривень. Пенсія кожного обчислюється в залежності від стажу і заробітної плати. Якщо в людини мінімальний розмір пенсії, то в неї буде піднято на тиждень 62 гривні і буде становити 1497. Якщо характеризувати по величині збільшення, у нас найбільше будуть підвищені пенсії шахтарям. Ми знаємо, що в них три прожиткових мінімуми, і відповідно, якщо збільшити, то в них виходить зріст на 135 гривень. Далі йде у нас категорія інвалідів першої групи, у них 128 гривень, 25 копійок, друга група 114, перша 101 гривня, учасники бойових дій там 74 гривень. Тобто в залежності від відсотка збільшується і розмір підвищення. Директор департаменту фінансів Івано-Франківської облдержадміністрації Ірина Мацькевич каже, що у зв'язку зі зростанням прожиткового мінімуму зростуть інші соціальні виплати. Збільшиться середня виплата на дітей від до 6 років. Якщо, наприклад, вона складала зараз 1559 гривень, то з 1 грудня вона буде складати 1626 гривень. Для дітей від 6 до 16 років складала 1944 гривень, то зараз
зараз буде складати 2027 гривень. Для людей з інвалідністю виплата складала на даний час 1435 гривень, то з 1 грудня вона буде складати 1497 гривень. Тому можна сказати, що всі виплати вони трошечки зростуть відповідно до росту прожиткового мінімуму на одну особу. Доцент кафедри теоретичної і прикладної економіки Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Сергій Васильченко говорить, що підняття прожиткового мінімуму не компенсує зростання цін. Наш показник прожиткового мінімуму, він просто має якийсь політичний характер. Він нічим не прорахований науково. Там навіть такі речі, як оренда житла, так, будівництво власного житла не включається в цей кошик, як включається потім споживчий мінімальний прожитковий мінімум. Там немає на охорону здоров'я. Там, будете сміятися, там 4 протизапальних жарознижуючих препаратів на рік. От вам вся медицина, яка включається в цей прожитковий мінімум. Тобто ніякого лікування там не передбачено взагалі. Ні інтернету і ні мобільного зв'язку. Будете сміятися, там масла нема, там є маргарин 2 кілограми на рік мінімум. Тобто цей показник по своєму наповненості такий, що він просто протизаконний. Діана Коржук, Роман Кочержук, Роман Булалик, Дмитро Самарський, ЮА «Карпати». Прикарпатські військові частини переведено у стан повної бойової готовності. У посиленому режимі також працюватимуть і правоохоронці. Від учора розпочали проведення додаткових зборів з резервістами та військовозобов'язаними. Про це сьогодні на прес-конференції повідомив військовий комісар обласного військкомату Володимир Ярмошук. Всього підлягає відправці на збори Івано-Франківської області близько 190 резервістів. Сьогодні ночі ми відправили до 10-ї гірсько-штурмової бригади на збори до 184-го навчального центру 109 чоловік, а також до 128-ї гірсько-штурмової бригади Закарпаття теж до навчального 184-го навчального центру Старичі Львівської області. Завтра плануємо ще одну відправку до 24-ї механізованої бригади міста Яворів. Ще раз підкажу, що заходи мобілізації проводяться лише у випадку відкритої агресії, але в такому випадку до Збройних сил України призивати не лише ті особи, які перебувають на зборах, а й усі резервісти та військовозобов'язані, які приписані до комплектування Збройних сил України. Нагадаємо, 26 листопада на позачерговому засіданні парламенту депутати проголосували за введення воєнного стану у 10 областях України. Причиною тому став напад 25 листопада в районі Керченської протоки російськими прикордонниками, які обстріляли українські військові судна і взяли у полон 23 моряків. Кріна Борисевич, Роман Булелик, ЮА «Карпати». Документальний фільм «Віддалений гавкіт собак» для незрячих презентували сьогодні в Івано-Франківську. Громадська організація «Молода просвіта» та «Біла тростина» у межах мандрівного фестивалю «Докудейс.ua» організували перегляд фільму з тифлокоментарем. Докладніше в сюжеті Ольги Клим. Франківець Мирослав Ткачук розповідає, що фільм з тифлокоментарем переглядав не вперше. Тут щось догадуєшся, по тексту догадуєшся, і то всього змістя фільму зрозумію. Але от це все, що, як у, наприклад, художній книжці описано, там і природа, і так далі, тут уже трошки трудніше. Хіба самому догадуватися, а тут конкретно описується те, що є. Регіональний координатор мандрівного фестивалю документального кіно про права людини «Докудейс.ua» Євгенія Бардяк каже, що ідею показу фільмів з тифлокоментарем потрібно було реалізувати раніше. Фільм розповідає про життя у прифронтовій ділянці Донбасу 10-річного хлопчика і його бабусі. Кіно насправді дуже чутливе, воно розкаже про ту ситуацію, яка сьогодні є в країні, і важливо, що його це кіно зможе подивитися глядач, у якого є порушення зору. У Франківську такі фільми вперше відбуватимуться, такий публічний показ. Я дуже з багатьма людьми спілкувалася, у кого є порушення вад зору, і вони казали, що не бачили таких фільмів. Представник організації «Успішної дії людей з інвалідністю по зору» Анатолій Кучміль каже, що фільми з тифлокоментарем допомагають незрячим краще сприйняти те, що відбувається на екрані. Те, що хотіли режисери донести до звичайних людей,
просто аудіодескрипція дуже допомагає, оскільки йде коментар, що відбувається на екрані, яка подія. Крім тексту акторів, реплік, текстів і діалогів. Анатолій Кучміль каже, що таких матеріалів має бути більше. Зараз у нас на самому початку поодиноко зустрічаються і, як кажуть, на громадських засадах це робиться. Хотілося б, щоб на це звернула держава увагу і була державна підтримка, тобто, щоб до кожного, не мається на увазі до всього відеоматеріалу, який подається в теле і в такому ефірі, але щоб до якихось визначних там документальних фільмів, художніх фільмів, які визнані, обов'язково був тифлокоментар. Ольга Клим, Роман Булелик, ЮА Карпати. Івано-Франківський народний футбольний клуб «Ураган» вчора, 2 грудня, виборов у Кубок Ліги України. Фінальний поєдинок дракони провели на виїзді в Запоріжжі. Там вони зіграли з футзалістами херсонського клубу «Продексім». Докладніше про матч Каріна Борисевич. Фінал Кубка Ліги України з футзалу відбувся між переможцями груп А та Б херсонським «Продексімом» та Івано-Франківським «Ураганом». Вже з перших хвилин матчу зусиллями футзалістів Даниїла Абакшина та Романа Кардоби дракони вийшли вперед з результатом 2-0. Після перерви на 24-й хвилині ще один гол забив у ворота суперників капітан «Урагану» Андрій Федюк. Утім, на 27-й хвилині поєдинку футзаліст «Продексіму» Євген Ланко забив м'яч у ворота івано-франківських драконів, а за 5 хвилин до кінця – Михайло Волянюк. У підсумку гра завершилася з рахунком 3-2, а тому цьогорічний володар Кубку Ліги України – Івано-Франківський «Ураган». Каріна Борисевич, ЮА Карпати. Ну і в рамках 7-го туру чемпіонату України з баскетболу серед команд вищої ліги Івано-Франківська «Говерла» двічі переграла команду з Дніпра ДОС ДЮСШ «Дор». Матчі відбулися цими вихідними в Івано-Франківську. До слова, команда з Дніпра є збірною України з баскетболу серед глухих спортсменів. Вони тільки-но повернулися з командного чемпіонату Європи, який проходив в італійському місті Верона. Там вони здобули золоті нагороди, ставши чемпіонами континенту. Докладніше в сюжеті. Перша гра між франківцями та дніпрянами прийшла у боротьбі. Втім, наші баскетболісти контролювали хід поєдинку та довели його до перемоги. Матч завершився рахунком 70-50. Вдалою для говерлян стала й друга гра. Особливо франківцям вдавалися триочкові китки – 12 влучань. Ми старалися грати впевнено, грати свою гру, відпрацьовували свою комбінацію. Вийшло непогано, в принципі. Трошки треба прибавляти, темп нарощувати. Підсумковий рахунок другого матчу склав 87-34. Трохи розчарувала молодь, грали, в принципі, багато, більше 20 хвилин, всі практично набігали, і ми такі були чуть заторможені, скажімо так. Таким чином, «Говерла» зберегла за собою третю сходинку в турнірній таблиці, маючи у своєму активі 8 перемог в 11 матчах. Попереду «Ведмедів», «Рівне» та «Тернопіль». Саме з останніми франківці зіграють на виїзді у наступному турі, який відбудеться 8 та 9 грудня. У мене поки все. В студії був Андрій Паньків. Одразу після випуску новин дивіться програму «Тема дня». А наступний випуск вийде о 20:40. На все добре.